Владимир Путін завершив свій державний візит до одного союзника, до Північної Кореї, і переїхав до іншого, до В'єтнаму. Він прибув туди сьогодні вранці за місцевим часом, сподіваючись зміцнити ключове партнерство у регіоні. Це, до речі, саме та мета, з якою він був і в КНДР. У В'єтнамі він зустрінеться з офіційними особами, які нещодавно налагодили тісніші свої зв'язки із Вашингтоном. Але Москва довгий час була таким собі хабом для закупівлі зброї для В'єтнаму. І Путін прагне зберегти цю позицію. Про це пишуть журналісти The New York Times. Я нагадаю, що це 5-й візит Путіна до В'єтнаму, який слідує за минулорічними поїздками Байдена і Сі Цзіньпіна, які шукали від Ханоя гарантії, що той не займе сторону когось у цьому протистоянні. Для В'єтнаму поїздка Путіна стане можливістю зміцнити зв'язки з Росією і її найважливішим оборонним партнером. Незважаючи на те, що він покращив відносини В'єтнам із Сполученими Штатами, минулого року він все ще шукав таємні способи придбати російську військову техніку всупереч американським санкціям. Журналісти The New York Times пишуть, що Вашингтон дорікнув Ханою за порушення російського лідера, заявивши, що жодна країна не повинна давати Путіну платформу для просування його агресивної війни і іншим чином дозволяти йому нормалізувати свої звірства. Але цього тижня новопризначений президент В'єтнаму То Лам сказав місцевому російському представнику, що Ханой вважає Росію одним із пріоритетних партнерів у своїй зовнішній політиці. Путін прибув до В'єтнаму разом зі своїм новим міністром оборони Андрієм Білоусовим. Ну, як новим? Не новим, але все ж таки. Підкресливши, що питання безпеки є ключовим у цьому візиті. За словами Нгуєна Фуонга, який вивчає військові справи В'єтнаму, російська техніка становить від 60 до 70% оборонного арсеналу В'єтнаму. Це означає, що ця країна буде залежати від Росії у найближчі роки. У той час, як західні тобто все це відбувається в той самий час, як західні санкції проти Москви змусили В'єтнам сумніватися в надійності Росії як постачальника. Та попри це ми бачимо, що новопризначені політики все ж таки від своєї попередньої політики, перепрошую за тавтологію, не відмовляються. По тій простій причині, що 60 або 70% за даними експертів військового арсеналу В'єтнаму, російського фактично виробництва, вони не зникнуть самі по собі. Це неможливо переозброїти в короткостроковій перспективі. Тому в найближчі кілька років В'єтнам буде залежний від Росії, якщо хоче продовжувати мати хоча б якусь зброю на балансі. Багато в'єтнамських лідерів також усвідомлюють поглиблення відносин Росії з Китаєм на фоні російської війни в Україні, які вони вважають загрозою через давню територіальну суперечку в Південно-Китайському морі. В останні місяці В'єтнам звернувся до таких країн, як Південна Корея, Японія і Чехія, як до держав, які можуть постачати їм альтернативні джерела зброї. А також до Індії, це ще один колишній союзник СРСР, який може допомогти в'єтнамцям модернізувати їхнє наявне озброєння. Сполучені Штати також зі свого боку активно пропонували В'єтнаму більше озброєння. Останніми місяцями цю країну відвідували високопоставлені чиновники, але аналітики кажуть, що верхівка оборонного керівництва В'єтнаму залишається такою, м'яко кажучи, підозрілою щодо Вашингтону. Вони не бажають пов'язувати свою долю з країною, де продаж зброї має проходити через Конгрес, який може поставити угоду у залежність від прав людини. Щодо Росії, то обидві країни мають спільні підприємства в нафтовому бізнесі. Росія має значну частку в прибутковому нафтогазовому секторі В'єтнаму. Є також компанія, яка називається В'єтсовпетро. Це спільне підприємство російської Зарубіжнефті і в'єтнамської державної компанії. Її експлуатує найбільше у В'єтнамі родовище Баххо. Для Москви ці проєкти відбуваються у той час, коли російський експорт газу і нафти до Європи різко впав після введення санкцій з боку Європейського Союзу, але вони таким чином роздратували Пекін, оскільки перебувають у водах, які той вважає частиною своєї території. Ну і загалом візит Путіна – це ж не лише про безпекові питання, продаж зброї до В'єтнаму, але і той факт, що він прибув туди з державним візитом, з усіма своїми високопоставленими чиновниками і представниками міністерств, де планує ухвалити спільну заяву і підписати низку двосторонніх документів. Судячи з того, які візити Путін здійснював до Китаю і чим закінчилися візити, наприклад, до КНДР, то ми можемо очікувати на схожого роду документи, але уже сформовані із представниками В'єтнаму. А я нагадаю, що із КНДР Путін заключив договір, який... Це така угода, яка передбачає всеохопну, всеосяжну співпрацю в
питанні надання один одній допомоги, в тому числі безпекової, у випадку нападу на одну із цих країн. Тому ми цілком собі можемо очікувати, що Путін формує отаку собі вісь прихильних, називаємо це так, до нього країн, з якими він заключить отакі от договори, які зобов'яжуть сторони-підписанти врешті впрягатися потім у будь-які територіальні, скажімо так, не те, щоб претензії, територіальні мрії, назвемо це так, Росії, або ж у випадку, коли Росія зазнає нападу, до чого, до речі, вони от зараз активно намагаються схиляти ті країни, до яких вони приїжджають, до того, що от давайте ви надаватимете нам допомогу у випадку нападу. Це те, про що Путін, перепрошую, аналітики ЄСВ говорили про Путіна, що він от створює ці підписи, створює ці угоди, формує довкола себе держави і заключає з ними договори для того, щоб продемонструвати Заходу, що формується нова вісь, яка у випадку загрози для національної безпеки Російської Федерації, а вона може бути різною, тому що це залежить від того, як Росія інтерпретує загрозу для національної безпеки своєї країни. Точно так само, як це робить і будь-яка інша держава. І відповідно, відштовхуючись від цього, наші західні союзники і партнери будуть змушені або посилювати свій тиск для того, щоб стояти на своєму, таким чином наближаючи ескалацію, таке от замкнене коло, або робити крок назад, забираючи в Україні дозволи, наприклад, завдавати ударів по території Російської Федерації, по об'єктах військових на території Російської Федерації, можливо, не обмежувати і не забирати їх назад, але вводити суворіші, скажімо так, регуляції правила, куди бити можна, куди бити не можна. Тому це от таке складне, насправді, складне питання, складні візити Путіна, тому що це надзвичайно важливо для нас з точки зору того, що відбувається на фронтах.